Георгію Хомику 36. Чоловік служить стрільцем у Миколаївському корабельному центрі комплектування. Поранення отримав в ході наступу на Херсонському напрямку 8 вересня 2022 року. Тоді чоловік воював у складі 46-ї бригади гранатометником. Буде протез, в принципі, я і без протезу багато чого роблю. З протезами буде легше. Лікарі поранення Георгія занотували так. Вогнепальне уламкове поранення лівого плечового суглобу та плеча з травматичною ампутацією лівого плеча на рівні нижньої третини та вогнепальне уламкове сліпе поранення середньої третини лівого стегна з наявністю сторонніх тіл. Травма важкого ступеню. Фізіотерапія, процедури, масаж. Приміряли вже протез, він на стадії майже виготовлений, трошки так, все зразу зійшлося. Фізична терапевтиня Марія, яка працює з Георгієм, говорить, що перед протезуванням першочергово потрібно сформувати куксу та підготувати м'язи. Після втрати кінцівки, зрозуміло, м'язи втрачають свій тонус, втрачають свою силу, тобто він вже не може підняти таку вагу, яку міг раніше. Протез він так само має свою вагу, з ним треба працювати, і тому для того, щоб тоді після протезування він міг добре функціонувати протезом, ми маємо підготовувати м'язи, додати їм форму, силу, для того, щоб він користувався протезом. Спочатку планують встановити механічний протез. Функціонально так, тобто я зможу там підняти щось, положити, взяти. Приблизно через рік, коли м'язи на куксі стабілізуються, можна буде працювати над біонічним протезуванням. Так Георгію сказали лікарі. Процес механічного протезування триває близько місяця. У Вінницький ортопед-сервіс-центр чоловік прибув 8 липня. Закінчити протезування планують до кінця місяця. Заклад чоловік знайшов сам. Всі процедури та виготовлення протезу для нього безкоштовні, розповів Георгій. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Вінниця, Миколаїв.